цих людей зараз 23 людини. Ще вчора цей список був більше, але зараз ініціатива Євромайдан СОС уточнила дані. Ми не можемо знайти 23 людини. І ми хочемо, щоб МВС розшукала їх по відділкам міліції, по моргам, де завгодно, тому що це дуже і дуже небезпечно. І врешті нам важливо, що відбувається з нашими людьми. Крім того, хочу вам сказати, щоб ви знали це. Насправді всі люди, які потрапили зараз у в'язницю, які мають проблеми з здоров'ям, пов'язані з тим, що їх побили Беркут на Майдані, всі вони отримують допомогу юристів, всі вони отримують допомогу медиків. Ініціатива Євромайдан СОС слідкує за цим. З нами працює 50 юристів, які постійно ведуть справи в судах. Ці люди працюють безкоштовно. Зараз поки що цих сил достатньо, але якщо буде збільшуватися кількість судових позовів, нам будуть потрібні ще і ще люди. Тому знаходьте в Фейсбуку, будь ласка, нашу сторінку Євромайдан СОС, доєднуйтесь до неї. Якщо ви можете надавати юридичну допомогу, ваша допомога буде дуже цінною. Я вважаю, перше, що потрібно нам не тільки тиснути на владу, а й захищати наших людей, які разом з нами борються. Жодна наша людина не залишиться без захисту. Як кажуть нас на Галичині, будьмо! Гей! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Лише українською мовою слово «гей» означає... Богдана тільки що була, вона ще повернеться. Викричимо «гей», коли нам добре, коли святкуємо чудову подію. Пропоную збирати ініціативну групу для висунення Толіка в депутати. Бандитської влади! Владу! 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 Пам'ятайте, що ми називаємося «Спільнобачення». Ми не є політичною партією. Слава Україні! Ми є... Взагалі-то я шуткую. Слава Україні! Слава нації! Але ми за іншу систему. Слава нації! Україна! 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 Ну що, готові будемо працювати? Якщо суд несправедливий, то це не суд. Музику! Це є корупційний бордель. Музику! Музику! Так. Хто має крила? Хто українець? Можна летіти? Я пропоную робити наступне, щоб зігріватись. Поїхали. Разом з нами! Майдан танцює!